Наш чат-бот позбавить вас турбот. Важливий крок на ринку електроенергії від компанії ТЕК, завдяки якому за одну хвилину можна переглянути умови договору, зробити заявку на обсяг споживання, скоригувати заявлений обсяг споживання, отримати інформацію про баланс, повідомити про нарахування фактичного обсягу, побачити наступні платежі. Це так зручно! ТЕКБОТ – особистий менеджер у твоєму смартфоні.